в Україні. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Ранкові зведення надходять з передової. Один військовий загинув, троє зазнали поранень. На лінії зіткнення спостерігається загострення, повідомляють у штабі ООС. За минулу добу бойовики 33 рази відкривали вогонь по позиціях українських оборонців. З потужних мінометів ворог бив по Водяному та Широкиному. З БМП ввечері противник обстріляв Кримське і Луганське. Зранку окупанти кілька разів атакували захисників Гнутового. Координатор ОБСЄ Тоні Фріш відвідав українських військових у в'язницях окупованого Донбасу та поспілкувався з полоненими сам на сам. Щоправда, в Донецьку представникові місії дозволили побачити менш ніж половину бранців зі списку, наданого Україною, повідомила Ірина Геращенко. А до заручників бойовиків у Луганську його взагалі не пустили. Фріш також передав окупаційній владі вимогу дозволити ув'язненим листуватися та телефонувати рідним. Сьогодні має запрацювати Донецька фільтрувальна станція. Напередодні на тимчасово непідконтрольній території області закінчили ремонтні роботи. Там відновили трансформатор системи енергопостачання станції. Доки вона не працювала, без води залишалося 22 тисячі жителів Авдіївки. Адміністратора антиукраїнських груп у соцмережах викрили на Чернігівщині. Житель Прилуцького району створював облікові записи, у яких закликав змінити кордони України, повалити конституційний лад і державну владу, а ще розхвалював діяльність так званих ЛДНР. У СБУ з'ясовують, чи пов'язаний зловмисник із російськими спецслужбами та бойовиками. У справі щодо харківської ДТП, під час якої загинули шестеро людей, зник один із головних свідків. Лікар-нарколог, яка оглядала підозрювану Олену Зайцеву після аварії та писала висновок про її стан, звільнилася з роботи і виїхала з міста. І напередодні на судове засідання не з'явилася. Що з цього приводу вирішили судді, мої колеги розкажуть. Останній свідок, якого мали слухати у суді у справі Олени Зайцевої – лікар-нарколог Олена Федірко. Саме вона оглядала водійку «Лексуса» після ДТП. Точної відповіді, чи була Зайцева під дією наркотиків, експертиза не дала. Знайшли тільки залишки опіатів, але яких саме і стільки, дізнатися не вдалося. Провести другу частину експертизи не змогли. Не вистачило біологічного матеріалу. У середині липня лікар Федірко зникла. З роботи звільнилася і нібито поїхала на непідконтрольну територію. Ухвала суду про встановлення знаходження не виконана, свідок Федірко судове засідання не доставлено, місце знаходження її не встановлено. Представники потерпілих наполягають, є підстави підозрювати, що Зайцева вживала наркотики перед тим, як сісти за кермо. Встановлення опіатів в біологічних речовинах Сечі Зайцевої. Також це висновок експерта-токсиколога, який чітко зазначив наявність кодеїна, це наркотична речовина, і фенобарбітал, психотропна речовина, які відносені до переліків заборонених до вільного користування речовин. Адвокати Зайцевої пояснюють, залишки опіатів – це випита напередодні таблетка пенталгіну. Вони теж шукають лікарку і принесли до суду відео з нагрудних камер поліцейських. На ньому видно, як Зайцеву ведуть для забору аналізів, а потім до нарколога. Лікар Олена Федірко з іншого кінця кабінету ставить кілька питань і, не оглядаючи Зайцеву, пише висновок. При цьому розмовляє з подругою. Зайцева не наближалася навіть до стола даного лікаря. Тому взагалі відсутній був погляд. Взагалі відсутній. Після побаченого суддя попросив слідчих ще раз спробувати розшукати і привести до суду нарколога Олену Федірко. Аж надто багато назбиралося до неї запитань. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер. На Харківщині група рейдерів намагалася захопити елеватор. Чоловіки зі зброєю у балаклавах і бронежилетах у спортивному та камуфляжному одязі напередодні наскочили на територію зерносховища у Зміївському районі, повідомили у поліції. Сталася бійка і стрілянина. Постраждали семеро людей, серед них і поліцейський. На місце терміново прибули керівництво обласної нацполіції та кілька батальйонів спецпризначенців. Із рейдерами тривалий час вели перемовини. І вже надвечір силовики затримали близько 50 осіб. Усіх доправили до поліції для з'ясування обставин. Поки що порушили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».
Трасу Миколаїв-Кропивницький напередодні заблокували жителі села Восіяцьке. Люди обурені жахливим станом дороги. Кажуть, що буквально відрізані від обласного центру. Діти не можуть дістатися школи, а швидку годі й чекати. Кілька років чиновники обіцяють відремонтувати покриття, але марно. Цього разу жителі налаштовані рішуче. Суцільне бездоріжжя. Це траса Миколаїв-Кропивницький. Сотня селян у Васіяцькому заблокувала проїзд. Встановили намети та безперервно рухаються пішохідними переходами. Якщо знайдете дорогу, то покажіть, що це дорога, бо ми її не бачимо. Тоня, з Кировограда до Миколаєва дороги ні. Стану дороги? Ні, тут про яку ви дорогу балакаєте? Считається міжнародне направлення, це просто направлення. Ось зараз визові скору. Вона не поїде по ґрунтовій, а по цій дорогі вона йде 1 годину 35 хвилин. Блокують цю трасу з вимогою негайного ремонту люди не вперше. У березні їм обіцяли розпочати будівництво дороги. Навіть гроші з держбюджету виділили – 300 мільйонів гривень. Сказали, що проходять тендери і робота буде продовжуватись, траса буде ремонтуватися. Ми надіялись на те, що вони нам відповідають за свої обіцянки, але так сталося, що вони забрали кошти, майже всю суму. Залишилось 500 тисяч, що тих 500 тисяч. У Миколаївській службі автомобільних доріг пояснюють, кошти заблоковані через скарги учасників тендеру. Вони звернулись до антимонопольного комітету, оскільки вважають, що процедура конкурсу не була дотримана. АМК почав розслідування, а щоб гроші не пропали, їх вирішили перекинути на інші траси. На теперішній час Державний антимонопольний комітет України розглядає скаргу підрядної організації «Полтава-Будцентр». Коли цей торжественний момент нас стане і з якими висновками будуть, які висновки будуть надані антимонопольним комітетом, ми можемо тільки щось собі придумати. Акцію протесту підтримали жителі ще двох сіл і теж заблокували траси. Через це утворилися довжелезні затори. Пікетники кажуть, акція безстрокова і погрожують не пускати транспорт, допоки шляховики не почнуть ремонт. Андрій Кравець, Олена Бринза, Марина Михайловська, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. Індія потерпає від потужних повеней. Зливи накрили північ країни і, як наслідок, підтоплені вулиці та головні автомагістралі. Повністю під водою опинився і храм, до якого приходили паломники. Місцеві жителі змушені покинути свої домівки. Для них розгорнули пункти надання першої медичної допомоги. Розумну тростину винайшли єгипетські школярі. Завдяки їй люди із вадами зору зможуть легше орієнтуватися на вулиці. Чим іще особливий пристрій? Дивимося далі. Двоє хлопців щойно перейшли до середньої школи, а вже встигли завоювати прихильність друзів та вчителів. Усе завдяки розумній тростині, яку вони винайшли спеціально для міжнародного конкурсу інноваційних технологій. За розміром і формою схожу на звичайну, палиця включає в себе програмне забезпечення, яке попереджає користувача про перешкоди на шляху. Особливості цієї палиці унікальні. Вона оснащена системою GPS, а також має датчики, які можуть обертатися на 180 градусів у всіх напрямках. Датчики, встановлені в нижній частині тростини, дозволяють користувачеві рухатися вулицею більш безпечно та незалежно. Якщо перед людиною постане перешкода, їй одразу ж надійде голосовий сигнал із вказівкою, де саме розташований об'єкт. Окрім цього, через систему відстежування незрячі зможуть під'єднуватися до рідних, аби надсилати свої координати. Чи навіть просто зв'язатися зі своїм опікуном, натиснувши спеціальну кнопку. Навігатор надає змогу родині або опікунам відстежувати користувача за допомогою мобільного додатка. А ще на тростині є спеціальні кнопки, завдяки яким незрячі можуть телефонувати своїм близьким. Винахідники розумної тростини планують уже до кінця року поліпшити та мінімізувати дизайн. Адже нині винахід громіздкий і має безліч відкритих дротів, які можуть більше нашкодити, аніж допомогти. Сподіваються, така палиця полегшить життя людям з вадами зору, адже повністю незрячих у світі усього налічується майже 250 мільйонів. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. На цьому поки що все, але мої колеги вже працюють над випуском новин о 9:00. Скоро побачимось.